Всім привіт! Ви на каналі Lady N. Сьогодні ми будемо грати в ігру Toca Boca World лікарня. Toca Boca! Так, де лікарня нас? О, тут подарунок. Давайте спочатку подарунок. Історію. Так, що тут? Хто буде мені? Посидим. Могли умудритись впасти зі скітку. Ну що, ми просто катались. Да, ми просто катались. Просто-напросто. І вдруг впали. Ще кажіть, що ви случайно впали. А що, да, случайно. Добрий день, я прийшла забрати поврежденных.
що веду їх, відведу в палату номер 6, а ви тут чекайте. А нам треба, щоб нога скоріше зажила від перелому. Добре, беріть пончик і ідіть. Огірок теж можете взяти. Дякую. О, тут тільки огірок, ну окей. Поставимо шкіру. Ще не забудьте дати перед цим їм оце. Добре, дякую, до побачення. Ну що, знайшли? Чекай. Було. О, а що ви тут робите? Ви ж мали чекати в залі уже далі. А що, це не зал? Ні, ідіть на нульовий поверх, там зал. І обов'язково запишіть ваших дітей. Дякую, ми підемо. З'їжте. Фу, що це таке? Чого мені огірок, а йому пончик?
мовчи, поки що так буде. Так, це у мене новий повар. Вибачте, айпад зряд покажу. Так, ще одна отак. Ну. До побачення. До побачення. Стоп. Я що не хотіла? Ой. Ну. Так. Де там той зал ожидання? От вроді би він. Витягуйте талончики, підходьте. У мене один. У мене два. У нас три. Талончик номер один. Це я, мені мають зняти гіпс. Добре, давайте. Добре, ви йдете в кабінет на першому поверсі. Перший кабінет. Дякую. Я поки що піду в кафе, почекаю. Талончик номер два. Це я. Вот. Мені треба на руку гіпс наложити. У вас кабінет номер два. Ой, ні, не два. У вас кабінет номер один теж. Дякую, до побачення. Я поки що собі щось куплю. Талончик номер три. О, це ми. Що вам треба? Мені треба записати наших дітей, в них перелом чогось. Перелом ноги. В одного в ноги, в однієї в руки. Да. Вам в кабінет номер один. Дякую, до побачення. Так. Почекаємо, почекаємо. Так. Добре, йду я в кабінет номер один. Йдуть в кабінет номер один, а ви поки що підписуйтесь на канал. Один, два, три. Молодці! Так, вроді би мені сюди. Це от перший кабінет, чи ні? Не знаю. Не підкажете, де перший кабінет? О, це ми. Добрий день, мені мають зняти гіпс. Так, подивимося, що тут у вас. Ідіть рост поміряйте. 23. Ой, не знаю, просто вже привиклась, що вагіння.
23 сантиметри. Небагато, небагато. Добре. І останнє. Оп. Все добре, можете знімати гіпс. О, ура, ну накінець-то! О. Так, мені теж сюди. Перший кабінет де? Це тут, добрий день. Мені треба гіпс наложити. Ми тут тільки знімаємо гіпс, і вам треба піти туди, куди ви йшли. Ну, добре. Да, салончик номер 2. Мені сказали, що тут, ну, тут наложу гіпси. А, да, я перепутав. Так, вам треба з'їсти. Це перед тим, як наложувати. Тепер. Ось так. Ёлки зелёные иголки. Так, значит, нам в меньшую сторону. Це гаражан. Кабинет для маленьких. Ось тут ви і будете. А, ні, я перепутала паузу. Вам треба на третій. Вам сюда. Так, лягайте, ми поки що. Лягайте, ми поки що. Віддихніть, а поки що ми з вашими батьками поговоримо про ціну. Я щось хотіла поговорити про щось таке.
Добре. Добре, вам ще треба сходити на ремонт, чи в них є перелом, і потім... Добре, дякую. Що ви тут робите? А ми що, в туалет пішли? Туалет? Туалет він ближче. Ну ладно, ми хотіли зробити. Вам треба йти, щоб вам подивились, рентген зробили. Вам на нульовий поверх. Да, кажется, не нулевой. Так, идем. А, не, ну не нулевой. На первый. Нам тут напевно треба чекати кара. Добрий день, вот і я. Добрий день, нам треба подивитись, чи є перелом, чи ні. Так, добре, лежіть. Добре, зараз подивимося. Так. Все добре, кость трошки розтягнута, але все буде добре. І ще ось цього. Так. Так само. Добре. Ви можете йти, просто треба пару днів полежати на місці, ногу розслабити і можете далі ходити. Дякую, до побачення. Ух, ну на кінець-то ми йдемо додому. Ну, я думаю, закінчимо вже на цьому. І всі, хто сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені приємно, вам тяжко. Мені приємно, вам легко. І давайте наберемо 50 підписчиків і будемо щось прикольне робити. Всім пока!